That's good. Автоаварія. Машина залетіла в будівлю. Автодрабина. Приватна швидка. Оскільки пожежник приїжджає на одну аварію раді того, щоб спасти життя людини. Ось так в місті, де я живу, приїхало стільки техніки, друзі. Приватна швидка, 911 служба, парамедики, пожежного, точніше, водія, який нам останньо залетів в будівлю. Ось стільки. Поліція одна, командир батальйону, ще одна поліція, пожежна сьома. Порахуйте. Pardon me. Сьома машина рятівна, виходить. Автодрабина виїжджає, як я говорив, начальник батальйону. Ось так. Пожежні. Я не хочу їм мішати, тому що, бачите, люди, ніхто не мішає, ніхто не кричить, не говорить: «Гей, робіть щось!» Пожежні роблять свою роботу, витягнули людину, яка залетіла мустангом в дім. Повністю залетіла машина в дім. Новий дім в нашому районі. Тільки ось продався, бачите, сол продався. Ось так. Мені сусіди дзвонять, кажуть: «Приїжджай, приїжджай, та й автоаварія трапилась. Залетіли люди в будівлю. І ось я трошки так швидко заїхав. Пожежні працюють, взяли пацієнта і посадили жертву швидку, поставили. Звичайно, аварія, кажеться, не дуже така серйозна, але тим не менше, як ви бачите, в Америці, які будівлі будують, що машина залетіла повністю в будівлю. Ось. Ось так. Люди працюють, пожежні зараз візьмуть і машину витягнуть від будівлі. І, звичайно, це все покриває страховка, але, на жаль, такі аварії бувають. Пожежні rescue, це юса пожежна, буде витягувати машину і будівлі. В реальності це робота евакуатора, але пожежні будуть далі такою роботою. Ось вони витягують левітку, підключають до машини і ось займаються роботою евакуатора. Машина, яка залетіла. Ось ви бачите, друзі. Хлопці працюють. Подивіться, скільки пожежних на одній аварії. Якщо я не помиляюсь, 4. Плюс 3, плюс командир батальйону, звичайно, плюс поліція. Приблизно 15 людей спецпідрозділу працює на одній автоаварії. Один пацієнт, швидка вже поїхала в лікарню з пацієнтом. Звичайно, водій машини попав в лікарню.
пройшло приблизно 20 хвилин, і приїхав евакуатор. І тепер евакуатор забере ось цього мустанга. Юзик, який не справився з управлінням своєї машини. Просто скажу, дебіл. Вибачте за моє таке цей. Ну цей мужик є дебіл. Не може їхати на машині. Проста вулиця, заїхав в новенький будинок. Будинок тільки що продався. І тепер він полетів до будинок. І ось тепер евакуатор приїхав і буде його буде машину забирати на стоянку. Звичайно, поліція бере репорт від будія. Ось тут поліція залишилася вже у стальній пожежній, виїхали назад, вернулись назад до своєї пожежної станції. Залишилась тільки пожежна машина п'ятої пожежної станції. І ось приїхав евакуатор, як я казав, 20 хвилин назад. Тому через 20 хвилин дуже швидко евакуатори в США приїжджають. І ось він включає світло. І він буде цю машину затягувати на своє, ми кажемо, ліжко, бед, наверх на евакуатора. Пожежна служба поїхала назад, вернулась. Залишається тільки поліція, машина, яка залетіла в будівлю, і евакуатор. Евакуатор зараз забере ось цю машину на штрафплощадку. Юзик, який не вміє їхати. Точніше, Олен. Олен, який злетів будівлю. Я вже повторяюся. Звичайно, все це покриває страхова компанія. Що трапилось з будівлі. Новенька будівля, $750,000. How much is it going to cost? $50,000. $50,000 ремонт буде коштувати, перебудувати ці будівлі, поремонтувати точніше. It's okay, nothing. No problem, right? Everything can be fixed. Ось що трапилось. Після обіду поремонтували. Залишилося пошпаклювати і вікно вони заказали. Ось так швидко проводять ремонт.